Сімдесят один? Щось хотіти Щось хотіти? Що ви хочете? Що жаліте? Хочете грати у футбол? Hoćete li igrati nogomet? Če hoćete vi vidvidati druziv? Hoćete li posjetiti prijatelje? Hoćete? Htjeti. Ja ne hoću prijeti pizno. Ne želim zakasniti. Ja ne hoću tudi iti. Ne želim Ічі тамо. Я хочу йти додому. Хочу ічі кучі. Я хочу залишитися вдома. Хочу остати код куче. Я хочу бути сам. Хочу бити сам сама. Чи хочеш ти залишитися тут? Hoćeš li ovdje ostati? Hoćeš tu jiste? Hoćeš li ovdje jesti? Hoćeš tu spati? Hoćeš li ovdje spavati? Hoćete vi dižđate zavtra? Hoćete li sutra otputovati? Чи хочете ви залишитися до завтра? Хочете ли остати до сутра? Чи хочете ви заплатити тільки завтра? Хочете ли рачун платити тек сутра? Чи хочете ви на дискотеку? Хочете ли у диско? Чи хочете ви у кіно? Hoćete li u kino? Če hoćete vi u kafe? Hoćete li u kafić?